Ми з вами зараз знаходимося в університетському парку, у тихих, спокійних Чернівцях. Мені здається, що ми можемо побудувати нашу розмову, не мою промову, а нашу розмову в форматі діалогу. Якщо чесно, так буде краще, ну так цікавіше в будь-якому випадку. Приємно бути у вас в гостях. Пане президенте, по-перше, дякую вам, що знайшли час та можливість поспілкуватися з нами, студентами. І отже, моє запитання. Всі ми бачимо, як активно російська пропаганда намагається впливати на українську та світову спільноту і використовує пропаганду як елемент гібридної війни. Отже, запитання, на вашу думку, як нам протистояти цьому і що кожен із нас може робити? Дякую. Як протистояти зброї? Будь-якій зброї. Чи вона є інформаційна, вона однаково, повірте мені, вона не слабше за будь-який снаряд, будь-яку амуніцію. Як протистояти на полі бою, так і протистояти дипломатично. Ти повинен бути як мінімум таким самим. І якщо у тебе арсенал такий самий по об'єму, як у твого ворога, тобі треба бути more smart, так? І швидше. Ось єдиний формат, як можна протистояти. Щодня працювати 24/7, коли ворог 24/7, як то у нас кажуть, вибачте, але прийдеться 25/8, і хто сказав, що так не буває. І тому саме так, коли дезінформаційно вони нас атакують, людям треба говорити більше інформації, говорити більше правди, максимально бути відкритими, залучати максимальні майданчики, які мають там велику кількість підписників, залучати відомих людей, яким не все одно, які не просто говорячі голови такі, да, які вміють формулювати і доносити правду. Якщо ти хочеш розказати щось про війну, то треба бути на війні, треба приїхати, залучення тут експертів, журналістів, не просто, вибачте, у нас така відверта розмова, не просто бла-бла-бла по телевізору, а вони повинні бути в гарячих точках і показувати, що там відбувається, що з бійцями. Хочеш сказати, що моральний дух українського воїна сильніший за російського? Не треба про це щось писати або говорити. Треба приїхати і треба ставити запитання воїну, показати, в яких він умовах, показати, що у нього є сучасна зброя, що його нормально годують на рівні або й краще, ніж ворога. І такі речі треба по факту діяти постійно. Не можна замовчувати ті чи інші російські наративи. І не можна також гратись в піддавки з російськими наративами. Ну, так дуже багато часто буває, що медійні майданчики, такі як там Telegram або TikTok, через них Росія, вкладаючи великі гроші, великі кошти, вони починають масово тиснути на свідомість не тільки українців, на свідомість будь-якої людини, яка є поза межами Російської Федерації. Вони дезінформують суспільство Європи, Сполучених Штатів, Латинської Америки, Африки. Багато ресурсу. Треба працювати постійно на упередження, треба говорити своє, залучати велику кількість також журналістів до нас в Україну, щоб вони розповсюджували реальність. Правду – це реальність, показувати реальність і по всьому світу. Це на сьогодні, напевно, номер один, що треба робити. Ну, а ви, люди молоді, вмієте користуватись, як ми говоримо, інтернетом, тобто не одразу робіть висновки, а аналізуйте. Це значить, що треба не на одному сайті щось подивитись, а треба подивитись, порівняти, проаналізувати і зробити висновок, де є правда, де немає правди. Довіряйте своєму розуму і знанням, а не просто комусь в інтернеті. У мене до вас таке питання. Скажіть, будь ласка, що б сказав собі той Володимир Зеленський, який балотувався у президенти у 2019 році, теперішньому Володимиру Зеленському, і що б той Володимир Зеленський, який сидить з нами, сказав би собі тому Володимиру Зеленському, який балотувався у 2019 Але ви зрозуміли, так? Так. Чудово, дякую. Оксана, дякую. Складно відповісти. Ну, по-перше, слава Богу, я один. І у мене в порівнянні з нашим ворожим сусідом двойників нема. Тому я ось один, я президент України Володимир Зеленський.
А вже ж війна дуже сильно змінює всіх нас, і я не виключення, і мене дуже сильно змінила. Інші цінності, інші пріоритети. І я вважаю, що я не поважав час. Знаєте, таке відчуття, ну ви особливо знаєте, у вас такий вік, що ти вважаєш, що ти все встигнеш. І ти все встигнеш попереду все життя. І обов'язково, і встигнеш. І зайвий раз подзвонити батькам, або з друзями, або щось почитати дуже цікаво. А це я ще прочту, це я встигну, до батьків заїду, товаришу передзвоню. І так само це стосується дітей. Я навіть не помітив, як мою доньку я вже не можу назвати дитиною, тому що їй майже 20 років. Тобто вона вже все, це доросла людина. Тому я вважаю, що я не поважав час. А війна так робить нас тверезими. І ми в філософському сенсі слова. Нічого не подумайте, я не. Тому так і є. І ти розумієш, що час, він дороговартісний для багатьох речей. Те, що ти можеш зробити сьогодні, незважаючи, це стосується твоїх особистих стосунків з кимось, або це освіта, або це робота, або якесь задоволення, що ти хочеш, то не можна думати, що ти це зможеш зробити завтра, тому що завтра може бути ось така війна. От думаю, по-перше, поважати час. По-друге, в принципі, цінності у мене незмінні, і я не думаю, що війна в цьому сенсі слова мене якось змінила. Ще більше став любити Україну. Раніше, коли я об'їздив весь світ до цієї роботи, я завжди з усіма сперечався, казав, повірте, в Україні краще, з ким би я не спілкувався. А тепер я вже не говорю, повірте, я знаю, що це так, і тепер всі лідери світу, бачачи, як ми боремося, знають, що це така країна, велика країна. Дякую. Сьогодні у мене таке коротке питання. Що вас мотивувало в студентські роки? Молодість. Це найкращий час, напевно. У тебе є все і нічого. І це дуже круто. Ти свободна людина. У тебе є питання, є якісь проблеми, але ти не відносишся до них як до пріоритетів, які треба зараз вирішити. Питання, що ти відкриваєш цю книжку, ось ви пишете казки, а то вже були дорослі казки. І ти відкриваєш кожен день, це кожен день, кожне відкриття, нова сторінка життя. Студентство – це кайф. Це така, дійсно кайф. Така соціалізація позитивна, друзі, нові випробування. Ти вважаєш, що ти хтось, але ти ще ніхто, і у тебе є можливість, я маю на увазі, обрати. Ти навчаєшся, нехай ваше керівництво не дивиться на мене так дуже суворо, але тим не менш, який би факультет ти не закінчував, так може склатися, що життя буде іншим, і інший напрямок. І іноді життя тебе обирає, життя. І тому, мені здається, це, щось нове, кожного дня щось нове. Прекрасний час. Дякую. Найкраще. Дякую. У мене до вас таке запитання. Як ви у такий нелегкий час знаходите баланс між роботою та сім'єю? Дякую. У мене нічого немає, окрім роботи, по-перше. І це питання краще до моєї сім'ї, як вони знаходять. Як вони знаходять себе, мені здається, сили. Я думаю, що і відповідь буде зрозуміло, так як кожна сім'я в Україні, яка не має, про це я сьогодні говорив, немає того часу один на одного, який потрібен, так потрібен.
всім нам потрібен. Я думаю, що моїм дітям цей час від мене потрібен не більше, ніж мені їх час. Це також заспокоює. Тому баланса немає тут. Тут, знаєте, як з'явилось віконце невеличке, там якийсь. То зрозуміло, що пріоритет, якщо з'явився цей час, зрозуміло спілкування з сім'єю. Ну ось і все. Тому балансу немає. Як ви шукаєте мотивацію боротись за перемогу нашої держави в той час, коли Росія продовжує вбивати, руйнувати і нищити нашу країну? Я впевнена, що читаючи новини, це демотивує не тільки народ, а й вас також. Тому що або хто вас мотивує не здаватись? Пам'ятаєте? А, може і не пам'ятаєте. Англійський пацієнт, не пам'ятаєте? Була колись така дуже відома, талановита картина, кінокартина. І там вона була медсестра, а він майже був без половини там, своїх органів, він був пілотом. І він їй каже, чому ви мене не кинете? Ну чому? Війна вже закінчилась, все закінчилось. І я такий, як я є вже, так? А чому ви мене не кинете? А вона сказала, я не можу. Він каже, чому? Бо я медсестра. А що повинно мотивувати президента? Нічого. Я президент України. Я просто не маю права не опускати руки, не ображатись на те, що у них більше зброї, а у нас менше, не думати про якісь слабкі місця. Тощо я повинен жити і навпаки мотивувати свій народ, який повірив. Ця віра мене мотивує. Я президент України, для мене немає іншої мотивації, і мені вона не потрібна. Ну так.